Олександр Куліш – учень 11 класу ліцею номер 7. Він разом із своєю командою цього року переміг у міському конкурсі та здобув друге місце у обласному конкурсі туристичних маршрутів «Мандруємо рідним краєм» із фільмом про найстаріші навчальні заклади Житомира. Нам сподобалася ця ідея, і ми, в принципі, згуртувалися, склали план і вирішили почати реалізовувати, власне, цю ідею. Ми з командою шукали в різних, власне, засобах інформації, в інтернеті, навіть в бібліотеці, інформацію про ці заклади. Власне, навіть є зв'язок певний з нашою школою, ліцеєм номер 7. Центральна частина міста – Майдан Корольова 10 – складається з двох частин – основної і прибудови. З часу відкриття у 1866 році знаходилася в найманих приміщеннях. П'ятихвилинний фільм разом із Олександром знімали Марія Круглій, Олена Попкова та Юлія Сафонюк. Розказуємо про діячів, про власне цю будівлю, як вона виглядала, можна побачити у відео, її старий вигляд, взагалі, ну, мається на увазі, у попередніх століттях, і як вона вже виглядає у сучасному вигляді. Наступна історична будівля знаходиться за адресою Пушкінська, 27. Будинок офіцерів. У Волинській губернії перша ластівка освіти для прекрасної половини людства з'явилася в 1864 році. Допомагав ліцеїстам вчитель історії Володимир Радкевич. Інформації знайдено було дійсно багато, дуже багато. Вкласти в ролик в 5 хвилин дуже складно. Тобто прийшлось щось, ну, прибирати, міняти, змінювати. От в цьому сенсі, то я їм дійсно допомагав. Сьогодні команда Олександра отримала нагороду від громади Житомира. Майже 285 тисяч гривень виділили із бюджету на преміювання учнів житомирських ліцеїв, які перемогли у конкурсах та олімпіадах. За два дні нагороди отримали 97 дітей. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне. Житомир.